Бігом до здоров'я. У Дніпрі зараз справжнє пекло. Стовпчики термометрів сягають позначки плюс 35 градусів у тіні. Але любителів побігати це не зупиняє. І навіть зараз вони виходять на пробіжки. Як тренуватися без шкоди для здоров'я та яких правил слід при цьому дотримуватися, знає наш В'ячеслав Куліш. Бігати можна завжди і всюди, але при цьому слід дотримуватися певних правил і корисних порад. Про деяких з них дізнаємось зараз у фахівців. Багаторазовий чемпіон України та Європи з кросу Сергій Лебідь стверджує, щоб займатися бігом, крім бажання, потрібна ще й належна екіпіровка. У першу чергу – спеціальне взуття. Має бути якісне. Розмінки, розтяжки, тому що в бігі у людей відбувається багато там травм. Ну і, звісно, повинні бути медичні показання, щоб ніяких проблем не було з серцем. Надзвичайно важливо також, говорять спортсмени, правильне харчування і дотримання питного режиму. В жару зараз, звісно, з організму багато жидкості виходить. Поэтому обязательно, если жара стоит, надо с собой питье брать на тренировку, изотоники, которые возмещают с организма все минералы, витамины, которые выходят. Ну и питание, соответственно, должно быть здоровое, меньше жирного, побольше такого энергетического. Не радять фахівці бігати і у найспекотніші години. Краще робити вранці або ввечері. Олексій Кукса вже кілька років захоплюється бігом і триатлоном. За день долає до 14 кілометрів. Спортсмен каже, на кожному тренуванні завжди уважно стежить за своїм пульсом. Він не повинен перевищувати 130 ударів у хвилину. У мене датчик тут. На часах показується мій пульс. От зараз він 70 ударів. Утром я просыпаюсь, он у меня 46-47, рабочий 150-160, спокойный восстановительный – это 130-135 ударов. На пробіжках велике значення має і поверхність, де відбувається тренування. Не бажано бігати по бетону, землі та піску. Лучше бегать, конечно, по резиновому покрытию на стадионе. Там тогда меньше всего идет нагрузка на суставы, на спину. Если как бы нет такой возможности, треба починати бігати з асфальту. Якщо ваше завдання просто схуднути, то бігати треба у невисокому темпі і при цьому пити багато води, каже лікар-реабілітолог Павло Каданер. Якщо наша задача похудіти, інтенсивність нашого бігу повинна бути середньою або нижче середньою. Чому? Тому що нам потрібно бігати довго, нам потрібно бігати без остановок. А ще радить лікар, після пробіжки не варто у таку спеку занурюватися в річку. Для непідготовленої людини різкий перепад температур може обернутися важкими наслідками для здоров'я. Це може закінчитися шоком, тобто нервна система просто може відключити сознання, от і все, ну, к примеру. Це може закінчитися сердечно-сосудистими осложненнями. Тож бігати навіть за великих плюсових температур можна, говорять експерти. Головне – дотримуватись правил. Вірно вибирати місце для пробіжки, взуття та одяг і не забувати про підтримання водного балансу в організмі. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».